Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Нагадаю, що мене звати Даша, і в мене бувають відео на тему парфумів, слінгів і настільних ігор. І сьогодні в мене відео на парфумерну тему. Я і знайомилася з новинками в магазинах, і дещо тестила далеко не нове, але мені невідоме. Тому про все по порядку і почну я саме із новинок цього року. Можливо, в інших регіонах вони були доступні раніше, але зараз в магазинах вони позиціонуються як новинки. Перша з них – це нова Chloé Nomad Naturel. Це фланкер лінійки Nomad. Я тестила і першу класичну Nomad, і Nomad Absolue, і Nomad у туалетній воді. Мені ця лінійка не заходила в жодній з варіацій і в різні пори року. Але оця Nomad Naturel, парфумована вода, яка продовжує тренд на натуральність у парфумерії, де там позиціонується, що майже всі інгредієнти виготовлені з натуральної сировини, мене зацікавила і мене зачепила. Слива тут така насичена, густа, там фактично в нотах уже заявлена не просто слива, а сливовий лікер, і вона справді така солодка і тягуча. Там ще є нота фініків, яка мені подобається дуже і в Oud Blanc від Van Cleef & Arpels. І тут вона така солодка, насичена. Це такі сливи, фініки і трошечки ще чогось такого теплопряного. Мені загалом подобається, хоча я вже от третій раз наношу на шкіру в магазині цей парфум і все думаю, потрібен він мені чи не потрібен. Він однозначно шлейфовий, однозначно стійкий. База на мені трималася навіть після того, як я кілька разів вимила руки. Коли я наношу, то я і через рукавички, і через маску на собі чую цей парфум, якщо я вже їду в транспорті додому. Тому там за стійкі, за шлейфовість можна не переживати. Я маю сумніви лише в тому, що вона мені буде засолодка на часте використання. Тому якби її були там 10-15 мл, то мені б точно вистачило, а 30-50, ну мені точно поки що не треба. Ще одна новинка від Histoire de Parfums, і це 1472 божественна комедія Данте Алігьєрі. І з цих парфумів навіть не потрібно лізти в інтернет, щоб подивитися ноти, тому що на самих флакончиках вони написані. І там у верхніх нотах сонячні ноти, артемізія, іланг-іланг. Я дивилась відеопрезентацію цього аромату від Histoire de Parfums, і там якраз сказано, що сонячні ноти створено в тому числі за допомогою мімози, геліотропу і іланг-ілангу. І от я чую таку мармеладність, трошечки пудровість, начебто якісь квіти, але квіти висушені на сонці, і це такі вже такі напівпрозорі, підсохлі пелюсточки якихось світлих квітів. Якісь таке враження загалом. І гіркоти, як такої, я не відчула. Можливо, трохи терпкості є, терпкість там є точно. Далі там має бути жасмин і ще щось, я не пам'ятаю зараз, що там. А, жасмин, кориця і лада. Там солодкавість, не чую жасмину, от як такого конкретного якогось жасмину, але квітковість і така солодкавість за рахунок кориці, бо кориця мені підсолоджує завжди і на смак якісь страви, і, в принципі, в парфумах теж вона трошечки дає солодкого відтінку. От, тому це такі якісь квіти, але вони не приторні, вони в міру солодкі. Не скажу, що я там чую якісь димні, бальзамічні ноти, такі виразно ладені. Якесь таке приглушене серце. І от в базі там ром, амбра, база там трошечки терпкувата, трошечки амброва. Не скажу, що він якийсь важкий чи дуже насичений. Мені здалося, що він такий помірний в усьому, і не надто сильний шлейф, і взагалі не надто гучний парфум. Він якось логічно розвивається, але без різких переходів від стадії до стадії. В принципі, непоганий, але я думаю, що з ним потрібно знайомитися детальніше, щоб розгадати його, на яку він пору року, під який він настрій, наскільки він повсякденний. Хоча мені здалося, що, в принципі, він і унісекс, і піде на щодень. От, так що така новинка.
Напишіть, будь ласка, якщо ви з першою чи з другою новинкою знайомі, чи ви вже їх тестили, як вам вони? Мені дуже було б цікаво почути сторонні враження про ці аромати. І ще про два аромати розкажу, які я тестила. Це Jacques Fade червоні туфельки Red Shoes. Робила його парфумерка, яка мені дуже подобається, Cécile Zarocain. І це такий аромат. Спочатку він відкривається гіркуватим грейпфрутом і журавлиною, вона ж теж гіркувата така. Потім він розвивається у журавлину з трояндою і така трошечки темна база. Пачулі як таких я там не відчула виразних. Серйозний трояндово-журавлиновий парфум. Я навіть не знаю, чого там більше, журавлини чи троянди. І він мені чимось, ну таким настроєм нагадав трошечки з лінійки Вод Ермес, там Одер Барб Екарлат, і там такий кисленький ревінь з червоними ягодами і з мускусом. І от це для мене така версія вже не лайт, а насичена така версія, тому що гіркоти і ягідності тут багато. Тут уже багато квітковості додається саме троянди, чого взагалі не було, звичайно, у ревені. І замість мускуса тут якась така база, так, можливо, трошки пачульна, і, мабуть, мускуси там теж є. Наче зварили морс із журавлини і з троянди. Він мене трошечки зараз втомив на собі, не знаю, можливо, в спеку він звучатиме цікавіше і розкриватиметься м'якше, потрібно буде затестити. Ще один парфум – це Міль Саваж від Амурут. Дикий мед мене давно цікавив, я його наносила буквально вчора, і це не зовсім мед, але це якісь такі трави, медові квіти. Я десь чула, що він комусь звучить ретро. В принципі, я можу зрозуміти, чому в ньому якась така є не пудрова нотка, але от така солодко-квіткова нотка, яку я точно чула от в якихось парфумах старшого покоління, які робили колись раніше. Але якщо це навіть і охрестити ретро, то це дуже класне ретро, і я згодна таке носити, і воно мені подобається. Знову ж таки, така медова трав'янистість мені нагадала трошечки Barbary Weekend, але цей мені однозначно сподобався. Єдине, що він мені поки що здався, можливо, це з рахунок того, що в мене від Левант, і він пережив зараз пересилку по морозу. Він мені здався досить тихим і, можливо, не дуже стійким. Тому я розношуватиму його ще хоча б кілька разів. Але це досить така цікава варіація квіткового східного парфуму. І останнє, можна сказати, моє придбання. Я нарешті взяла невеличкий залишок у флакончику Деліни класичної, не ексклюзив, не Ла Розе. І тут та сама фруктова кислувата трояндочка з лічі, з бергамотом. І що цікаво, я вже якось описувала, що влітку вона на мені трималася цілий день. І це був такий піончик, трояндочка, лічі. І така класна зефірна база, яка грала і десь півдня на мені то зникала, то з'являлася знову, дуже класно звучало. А от зараз, взимку, коли я її пробую на собі, то мені більше проступає не фруктова сторона, не лічі, не бергамот, а троянда наче з таким прилизаним удом. Хоча уду тут в складі немає, там є ладан, там є якісь нотки дерева, зараз гляну. Там згадується ветивер, ладан, кедр, амброксан, кашмиран, ваніль. І зараз зефірності цієї немає сильної, але він більше так звучить такими якимись ладанними і такими теплими, зігріваючими нотками. Тому досить гарний аромат і зараз на цю пору року. Ой, не дивіться на ці китиці, бо я їх вже підклеїла, тому що я поки розкривала, я їх смикнула, вони в мене розпалися, і я підклеїла. Ну, а що робити? Головне, щоб воно мені трималося докупи і хоч якось пристойно виглядало.
От і все. Ось такими були мої останні новинки парфумерного досвіду, так би мовити. Буду рада вашим лайкам, вашим коментарям на тему цих парфумів, чи ви їх знаєте, любите носити, як взагалі до них ставитися. Дякую вам за увагу. До наступних відео.